люди збирали дуже цінну інформацію і передавали російським спецслужбам. Ви знаєте, що деякі наші люди самостійно вишукували російські спецслужби, звертались до них на їхні сайти, давали свої контакти і самі передавали з задоволенням цю інформацію. Цю людину викрили, 100% довели вину, винесли вирок і потім чомусь відпустили з випробуванням, да, звільнили від відбування покарання. Ну ця ж людина буде продовжувати це вчиняти. Суд же це розуміє. Значить, цих людей випускати не можна. Принаймні, в тій ситуації, коли в Україні відкритий кордон, коли заходь, виходь, виїжджай, приїжджай вільно, коли на території Донбасу, мабуть, сьогодні російських агентів стільки, як і місцевого населення.